Да, действительно, эта журналистка была острым критиком действующей власти в России. Но я думаю, что журналисты должны это знать, во всяком случае эксперты это прекрасно понимают. Степень ее влияния на политическую жизнь в стране, в России, была крайне незначительной. Когда ты на Кавказе, самое главное связи, они так просто не устанавливаются. Они ни денег не стоят, ничего. Это только личный контакт с человеком, твое личное доверие. Кривавий подарунок на день народження диктатора – вбивство російської журналістки Анни Політковської. Йому виповнилося 54, їй назавжди було 48. Анна Політковська була спеціальною кореспонденткою «Нової газети». Почала працювати на медіа 1999 року. Для неї тема Другої чеченської війни розпочалася з висвітлення теми біженців. А тоді поїздки на фронт і критика Путіна, зокрема через так звані теракти з підривами багатоповерхівок на Росії. Журналістка розслідувала жорстокість і злочинність російських військових у Чечні. Вона писала про тортури, масові страти, викрадення та продаж російськими солдатами чеченських трупів їхнім родинам для належного ісламського поховання. Російські медіа заявляли про тиск з боку Владимира Путіна. Але Анна Політковська опиралася режиму і продовжувала висвітлювати його криваву діяльність. За це їй неодноразово погрожували, залякували, жахали вбивством. 7 жовтня 2006 року Анну Політковську застрелили. По обіді у під'їзді будинку, де мешкала журналістка, бездиханне тіло знайшла сусідка. Згодом так зване слідство постановило. Невідомий у темному одязі спочатку з близької відстані тричі вистрілив у неї, двічі влучивши у груди і один раз у плече, після чого зробив контрольний постріл у голову. В ліфті багатоповерхівки знайшли пістолет Макарова і відпрацьовані гільзи. Колеги Політковської, друзі та міжнародні групи свободи преси заявили, що її вбили, аби змусити замовкнути або в помсту за минулі статті. У цей день російський диктатор саме святкував свій день народження. Рідні Анни і колеги оплакували журналістку, яка не мовчала про злочини та гріхи путінського режиму. Стіл пані Політковської в нині закритій газеті стояв недоторканним 17 років. З її друкарською машинкою, окулярами, нотатками та книгою, назва якої, здавалося, підсумовувала безкарність путінської ери. Історія безрезультатного розслідування. А вже після початку повномасштабного вторгнення уряд Росії помилував Сергія Хачекурбанова, якого засудили за вбивство російської журналістки. Він погодився брати участь у війні проти України і заслужив помилування від російського диктатора. Його адвокат стверджує, що підзахисному відразу запропонували командну посаду через попередній досвід служби у спецназі у 1990-х роках. Про покарання для справжнього замовника цього вбивства не йдеться. Кремль заперечує свою причетність до цього. Мовчав і теперішній очільник Чечні Рамзан Кадиров. Анна Політковська писала і про одного, і про другого. В обох випадках йшлося про злочини. Фамилия моя Литвиненко, зовут меня Александр. Я бывший подполковник Федеральной службы безопасности Российской Федерации. Сейчас я живу в Англии, где имею политическое убежище. Я и моя семья. А це Олександр Литвиненко. Ще за рік до того, як Путін став президентом вперше, ФСБшник відкрито говорив про те, що вищі чини наказали йому з колегами вбити бізнесмена та політика Бориса Березовського. Це російський олігарх, якого називають одним із тих, хто привів Путіна до влади. Однак у 2000-х він емігрував до Лондона і став одним із найзапекліших критиків путінського режиму. 2013 року, після кількох оголошених спроб прибрати олігарха, в одному з будинків у британському Аскоті виявили тіло Бориса Березовського. За офіційною версією, він наклав на себе руки, та обставини його смерті досі залишаються таємницею. Тиск Кремля на Литвиненка не змусив себе чекати. Низка порушених кримінальних справ спонукала його з родиною просити політичного притулку у Великій Британії. Там він співпрацював з тамтешньою та іспанською розвідкою, зливав ФСБшників і боровся з російською мафією у Європі. Прожити в країні без режиму вдалося неповних 5 років. Буквально, у листопаді 2006 року він згорить у лікарні. У Литвиненка зафіксують порушення функцій кісткового мозку, який не вироблятиме достатньої кількості лейкоцитів для підтримки імунної системи організму. Лише Ростин незабаром покаже, що це отруєння полонієм-210 – радіоактивною речовиною.
Це метал, знайдений в урановій руді. Його ізотоп 210 відрізняється високою радіоактивністю, оскільки випромінює позитивно заряджені альфа-частинки. Якщо він знаходиться поза тілом людини, то не становить собою великої небезпеки, оскільки альфа-частинки переміщуються на відстань не більше декількох сантиметрів і не можуть проникнути через шкіру. Однак, якщо він потрапляє всередину навіть у найменшій кількості, то настільки пошкоджує внутрішні органи, що вони перестають працювати і настання смерті неминуче. Полоній-210 колишньому спецпризначенцю у чай підмішає екс-колега з ФСБ Андрій Луговой. Литвиненко помітить недобре, лише повернувшись додому. Його доправлять до лікарні з підозрою на харчове отруєння. Шанси вижити будуть 50/50, і Олександр боротиметься за життя понад 20 днів, а тоді помре. І світ підозрюватиме у вбивстві російського диктатора аж за 9 років після смерті Литвиненка. Все доказательства указывают в одном направлении, а именно, что при убийстве господина Литвиненко они действовали по поручению кого-либо еще. Я пришел к выводу, что существует большая вероятность того, что господин Луговой отравил господина Литвиненко по указанию ФСБ, Федеральной службы безопасности Российской Федерации. Я также пришел к дальнейшему выводу, что господин Ковтун также действовал по указанию ФСБ, возможно, не непосредственно, а через господина Лугового, но, вероятно, зная, что существует организация, чьи указания он выполняет. Далее я заключил, что операция ФСБ по организации убийства господина Литвиненко была, по всей вероятности, утверждена господином Патрушевым, который являлся тогда главой ФСБ, а также президентом Путиным. Владимир Путин голосовал бы за Януковича. Он Владимир Путин, чтобы вы поняли. А це вже Борис Німцов, російський опозиціонер і критик Путіна. Він підтримав помаранчеву революцію у Києві, а після початку війни засуджував окупацію Криму. Есть 3 возможных сценария революции в России, и по степени вероятности они распределяются следующим образом. На первом месте – националистический сценарий. Это будет революция с погромами инородцев. На втором месте – сценарий социалистический или коммунистический. Это будет революция, вызванная недовольством народа, падением уровня жизни, отсутствием социальной мобильности, ростом коррупции и воровства, социального расслоения, ненавистью к олигархам. И, наконец, на третьем месте по степени вероятности – либеральная революция, вызванная отсутствием свободы и демократии. В любом случае, революция – это кровь. 100% ответственность за революционный сценарий несет Путин, поскольку зубами и когтями цепляется за власть и проводит политику воровства и жульничества. Жодної революції проти чинної влади так і не відбулося. Але на піку своєї політичної кар'єри Борис Німцов передбачить, яким буде жахлива майбутня Росія Путіна. Внутри страны будет усиливаться реакция, ксенофобия, то есть ненависть ко всем остальным гражданам планеты, и будет усиливаться авторитарные диктаторские тенденции. Это очевидно. В политическом плане это усиление диктатуры и авторитарных тенденций. В бизнес-плане это ограничение для русских компаний. И в плане международной напряженности это гонка вооружений. На 1 березня 2015 року російська опозиція запланує мирний марш «Весна». Борис Німцов таки не вийде на акцію. 27 лютого о 23:40 невідомий вб'є його 4 пострілами у груди, голову і серце. Миттєва смерть напередодні оприлюднення звіту під назвою «Путін і війна». Німцов збирався продемонструвати докази участі російської армії у війні на Донбасі і причетність Путіна. Массовая гибель российских солдат была связана с эскалацией конфликта и противостоянием, в частности, под городом Дебальцево. В отличие от прошлого года, на этот раз российские солдаты перед отправкой в Донбасс официально увольнялись из вооруженных сил по требованию руководства. Таким образом, планировалось скрыть участие нашей армии в боях, выставляя военных добровольцами. Не вистачить кількох людей і пальців на їхніх кінцівках, аби порахувати кількість смертей, яких замовив Путін. Губернатор Магаданської області Валентин Цвітков, убитий пострілом в голову за боротьбу з кримінальними угрупуваннями на Далекому Сході. Журналіст і письменник, депутат Держдуми Юрій Щекотихін, розслідував вибухи 99-го року і помер після так званої загадкової хвороби, що, ймовірно, була спричинена талієм. Головний редактор російської версії журналу Forbes – американський журналіст Пол Хлєбніков, застрелений під будівлею медіа.
розслідував корупцію у Кремлі. Російський терорист Євгеній Пригожин, якого ліквідують у польоті в серпні 2023 року. За те, що почав бунт проти Москви і за те, що знайшов у собі сили виступати проти путінської кліки. І ще десятки тих, кого з першого разу вбити не вдалося. Екс-співробітник російської військової розвідки Сергій Скрипаль. Його з донькою отруїли речовиною нервово-паралітичної дії «Новічок». Схожа історія, щоправда, на Росії трапилася із опозиціонером Алексієм Навальним. Теж «Новічок». І десятки, сотні, тисячі інших неугодних, яких намагалися вбити російські спецслужби під проводом Владіміра Путіна. Для того, аби залишатися на престолі довго, Путіну потрібні були гроші. І він їх знайшов серед так званої еліти, що підкорялася, підтримувала або ж боялася Кремля. $200 мільярдів станом лише на 2015 рік за підрахунками очільника інвестиційного фонду Hermitage Capital Біла Праудера, у минулому найбільшого закордонного інвестора в Росії. Ну, скажімо, перші 8-10 років правління Путіна на Росії стосувалося того, щоб вкрасти якомога більше грошей. І деякі люди, включно зі мною, вважають, що він найбагатша людина у світі, або один із найбагатших людей у світі, який має сотні мільярдів доларів, вкрадених у Росії. На цьому моменті пасувало би сказати: «Росіяне, ваші дороги, каналізація, водоснабження і школи в кармані у Путіна». Але вони і так знають. 2012 року російські опозиціонери Борис Німцов і Леонід Мартинюк презентували доповідь «Життя раба на галерах». Давайте уж честно скажем, что, конечно, при Ельцине коррупция была проблемой. Это была серьезная проблема, и мы с ней, кстати, боролись. В частности, мы боролись с олигархами, а Путин с ними дружил. А при Путине коррупция перестала быть проблемой, а стала системой. Російські опозиціонери стверджували, у парк повітряних суден спеціального льотного загону «Росія», що обслуговує президента, входять 43 літаки і 15 вертольотів. Путін також володіє міні-флотилією вартістю $100 мільйонів. У парку адміністрації президента 700 автомобілів, якими користується президент та його супроводження. Путін має колекцію годинників вартістю 22 мільйони рублів. Для порівняння, у президента США 2 резиденції, стільки ж у глави Німеччини, у глави Італії 3. Відзначимо, 9 палаців з'явилися під час правління Путіна. Таким чином, і так непристойно велика кількість резиденцій при Путіні практично подвоїлася, йдеться в доповіді. У січні 2021 року тоді ще живий і не за ґратами російський опозиціонер Алексій Навальний опублікував розслідування про палац для Путіна. Там цю нерухомість назвали найбільш секретним об'єктом, що охороняється в Росії. Не заміський будинок, не дача, не резиденція – це ціле місто, а скоріше королівство. Неприступні паркани, свій порт, власна охорона, церква, свій пропускний режим, безполітна зона, власне казино, амфітеатр і навіть прикордонний пункт. Це просто окрема держава всередині Росії. І в цій державі є єдиний і незмінний цар – Путін. Заглянув внутрь, вы поймете, что президент России психически нездоров. Представьте себе княжество Монако. Это маленькая, но все же отдельная страна. А здесь владение с размером в 39 княжеств Монако. Построено так, чтобы к нему нельзя было подобраться ни по земле, ни по морю, ни по воздуху. Це все офшорні рахунки, вкрадені у Росії гроші, фінансові схеми і друзі Путіна – олігархи. Попри очікування міжнародної спільноти, вони все ще допомагають російському диктатору провадити війну. Серед його оточення – мільярдери, власники величезних підприємств, непублічні персони і старі колеги. Юрій Ковальчук – олігарх, особистий банкір Путіна. І російський диктатор, і його соратник володіють будинками в ексклюзивному дачному кооперативі «Озеро». Саме Ковальчук влаштовував весілля доньки Путіна у 2013-му, і саме його називають де-факто другою людиною Росії. Олег Дерипаска – російський бізнесмен, мільярдер, засновник алюмінієвої компанії «Русал». У 2008 році був названий найбагатшим громадянином Росії та 9-тим у світовому рейтингу журналу Forbes. СБУ підозрює Олега Дерипаску в організації заволодіння підприємством «Запорізький виробничий алюмінієвий комбінат», а також легалізації цих коштів шляхом набуття прав на глухівський кар'єр кварцитів та організації фінансування російської агресії. Леонід Міхельсон – російський підприємець, голова правління і великий акціонер російської газової компанії ПАТ «Новатек».
Попри американські санкції, його дочірня компанія Ямал СПГ дозволила наростити зусилля у використанні ресурсів Арктики і лобіювати російські інтереси у Франції. Олігархи, що не підтримували Путіна, замість великих грошей отримали чималі проблеми. Ті російські великі бізнесмени, які вважали за можливе грати за своїми правилами, давно програли двобій з Кремлем. Бориса Березовського примусили емігрувати, згодом він помер за досі до кінця нез'ясованих обставин. Володимира Гусинського також вигнали з країни, примусили відмовитися від власного телехолдингу, і тепер це один з головних пропагандистських рупорів російської влади. Михайла Ходорковського на довгі роки запроторили до в'язниці і знищили його компанію «ЮКОС» заради створення державного холдингу для одного з найближчих соратників Путіна – Ігоря Сєчина. Путін – це не тільки про нечесну політичну гру, замовні вбивства, розв'язані війни. Це також і про величезних обсягів корупцію. Він краде в росіян мільйонами рублів і мільярдами доларів. Але вони продовжують мовчати і захоплюватися царем. Всі об'єднані однією таємницею – владарюванням у Кремлі. Владимир Путін заводить друзів не лише серед олігархів, а й серед вірних псів режиму. Вони на повідку російського диктатора перебувають упродовж тривалого часу, тож поговоримо і про них. Довгий стіл Владимира Путіна незабаром стане мемом у соціальних мережах. Але на момент світлини за ним сидітимуть вони – міністр оборони Сергій Шойгу та начальник Генштабу Валерій Герасимов. Обидвоє довірені лиця російського президента. Шойгу! Герасимов! Где боєприпаси? Такими словами ще за життя звернеться до цих діячів очільник терористичного угрупування «Вагнер» Євгеній Пригожин. І це, мабуть, найбільш відома згадка російського міністра і очільника російського генштабу за останні кілька років. Саме Сергію Шойгу приписують захоплення півострова Крим у 2014 році. Саме він мав захопити Київ за кілька днів під час повномасштабного вторгнення Росії до України. Політична кар'єра Сергія Шойгу розпочалася 95-го року. Із завершенням 2001-го він став співголовою партії «Єдина Росія». Далі ще вибори в 2003 і 2007 роках, а тоді кар'єра в надзвичайниках і оборонцях. Спершу він був очільником МЧС Росії, а з 2012 року указом Путіна призначений міністром оборони. Тут, звісно, все в улюблених традиціях російського диктатора. Повна покірність, прихильність і, звісно ж, корупція. Нацагентство по вопросам предотвращения коррупции Украины отправило письмо министру обороны России Сергею Шойгу. В письме отмечается, что российский чиновник внес неоценимый вклад в то, что российские средства и ресурсы для нападения на Украину были разворованы еще на этапе их накопления. О коррупции в российской армии говорили не раз, однако в своей стране Шойгу пользуется большой популярностью. А на его родине, в самой отдаленной и загадочной республике Тыве, и вовсе настоящий культ имени Шойгу. Він уродженець республіки Тива або ж Тува. Рівень бідності тут найвищий у Росії. Понад 40% жителів регіону жебракують. Тим не менш, Сергій Шойгу не так думає про свою історичну родину, як про війну в Україні. Заграбастити нове шляхом руйнування – ось яка ідея лежить в основі політичної і військової доктрини Міноборони Російської Федерації. При цьому він іноді виглядає незугарно, часто розгублено і блідне на фоні інших російських чинуш. Чого точно не скажеш про Валерія Герасимова. Саме цьому генералу російської армії приписують організацію війни на Донбасі. Особисто Герасимовим було прийнято рішення щодо розв'язання і ведення агресивної війни і військового конфлікту на території суверенної держави Україна. Він один із небагатьох на Росії, хто добре розумів характер гібридної війни, коли конвенційне протистояння є лише частиною великої кампанії, важливими аспектами якої є інформаційне протистояння, внутрішня опозиція, низка важливих операцій и правильное довгостроковое планирование конфликту. Войны уже не объявляются, а начавшись, идут не по привычному нам шаблону. Фронтальные столкновения крупных группировок войск сил на стратегическом и оперативном уровне постепенно уходят в прошлое. Дистанционное бесконтактное воздействие на противника становится главным способом достижения целей боя и операции. Поражение его объектов осуществляется на всю глубину территории.
Стираются различия между стратегическим, оперативным и тактическим уровнем, наступательными и оборонительными действиями. Усе з наукових досліджень Герасімова Кремль застосує у війні проти України з 2014 року. В умовах гібридного протистояння були використані підрозділи регулярної армії, загони бойовиків, економічні санкції, енергетичне ембарго, політична дестабілізація, інформаційна війна, фінансовий тиск і кібератаки. Далі на черзі Ніколай Патрушев, вірний соратник Путіна, колишній очільник ФСБ, а тепер секретар Федеральної ради безпеки. Патрушев – найбільш войовничий яструб путінського оточення. Він впевнений, що Захід роками мріє про знищення Росії, каже Бен Нобл, доцент університетського коледжу Лондона, який спеціалізується на російській політиці. Він є одним із 3 соратників Путіна, які служили з ним з 1970-х років у Санкт-Петербурзі, тоді Ленінграді. Мало хто має такий вплив на президента, як Микола Патрушев. Ніколай Патрушев пройшов випробування. Йому належить найгучніший бойовий клич, і є відчуття, що саме він підштовхнув Путіна до радикальних дій, каже Бен Нобл. Серед інших друзів Кремля – багаторічний очільник ФСБ Олександр Бортніков, директор зовнішньої розвідки Сергій Наришкін, міністр закордонних справ Сергій Лавров. Їхній вік говорить більше, ніж прямі цитати. Вони є постійними, старими у всіх сенсах цього слова друзями Владіміра Путіна. Саме вони допомагають йому провадити війну проти України. Саме вони на своїй відповідальності мають десятки тисяч жертв у протистоянні добра і зла, де обличчя цих точно не постають в іпостасі світла. Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань. Такими словами російський диктатор оголошує про окупацію півострова Крим. Важкий, ледь чи не найважчий період для України. Євромайдан, що мав стати завершенням євроінтеграційних настроїв українців, насправді знаменував лише початок боротьби за свободу. Не тільки від проросійського президента Януковича і його кліки, а від тих, хто сидів у Кремлі і волого мріяв про захоплення всієї України. Із 1 по 16 березня російськими військовими і парамілітарними формуваннями Кримська самооборона були захоплені основні військові об'єкти та адміністративні будівлі Криму, а кількість російських військових зросла до 20 тисяч військовослужбовців. Водночас окремі підрозділи Збройних сил України стійко тримали оборону і залишили півострів тільки після отримання відповідного наказу 26 березня 2014 року. 16 березня на території Криму і Севастополя відбувся референдум про відновлення Конституції Криму 92-го року і про входження півострову до складу Росії, який не визнаний більшістю країн світу через недотримання жодних загальновизнаних стандартів народовиявлення. 18 березня Путін оголосив про приєднання Криму до Росії. Країни Заходу визнали окупацію та анексію Криму незаконними і запровадили економічні санкції. На сході України Росія тим часом випробовувала усі методи гібридної війни. Створення так званих квазіреспублік, які планувалися ще задовго до війни на сході України. Наратив про так звану громадянську війну і пропагандистська теза «нас там нет». Мы Россия, мы не можем говорить о каких-то условиях прекращения огня, о возможных договоренностях между Киевом, Донецком и Луганском. Это не наше дело, это внутреннее дело самой Украины. Мы можем только способствовать тому, чтобы создать обстановку доверия. Згодом сепаратисти й окупанти з руки Кремля провели нелегальні референдуми 11 травня 2014 року. Хтось під тиском російської пропаганди і генетичної неспроможності оцінити загрози проголосував за так звану незалежність від Києва. Когось убили, як донецького активіста Дмитра Чернявського. Хтось змушений був покинути рідний дім через окупацію. Вибори начебто відбулися. А там проведены выборы были. Люди пришли и проголосовали. И это, по-моему, как раз очень демократический способ организации органов власти. Україна оговтувалася після Революції Гідності, оплакувала Небесну Сотню, а тисячі добровольців вирушили захищати свою землю на війні, яку тоді називали антитерористичною операцією. Тоді бої за Іловайськ у серпні 2014-го. Оманливе погодження російських військових та місцевих бойовиків на гуманітарний коридор для українських сил. Відкритий вогонь від загарбників, як наслідок сотні жертв серед українських військових. Дебальцівський виступ і операція з відходу українських сил.
з утратами, бо війна. Бої за Донецький аеропорт, що тривали з вересня 2014 року до 23 січня 2015 і стали одним із найзапекліших етапів у початковій стадії російсько-української війни. Тоді Україна здивувала увесь світ і показала диктатору зуби. Їм не вдалося реалізувати донецький сценарій у Харкові і легко просуватися східними областями України. А ще відвоювання Маріуполя у червні 2014-го, звільнення Слов'янська у липні того ж року. Росія ще тоді планувала поглинути частину України, але завдяки добровольцям у неї нічого не вийшло. Крим тим часом став значною частиною російської пропаганди і так званими червоними лініями Кремля. Те, що вони нічого не значать, світ зрозуміє лише восени 2022 року, коли вперше палатиме символ неосяжної влади Владіміра Путіна – Керченський міст. Нова армія для України, нове прагнення до НАТО, цього разу в Конституції, шлях до європейської демократії і прозорості. І Мінські угоди – бруксизм тодішніх українських політиків. Адже до так званого примирення підштовхуватиме не лише Росія, а й західні країни. Вони говоритимуть про врегулювання конфлікту і висловлюватимуть шалену стурбованість діями Росії, але не допоможуть зброєю, порадами і фінансовою підтримкою. Під тиском обставин Україна була вимушена підписати ці політичні домовленості. Мінські угоди не є міжнародним договором у повному сенсі слова, а це певним чином оформлені політичні домовленості. Росія, звісно, не збиралася виконувати мінські домовленості. Для Кремля це елемент гри, спрямований на те, щоб переконати Захід скасувати санкції. Документи 3 редакцій містили негайне припинення вогню, відведення важкого озброєння, початок діалогу про місцеві вибори в ОРДЛО, помилування та амністія для бойовиків, обмін полонених, відновлення контролю над кордоном, виведення іноземних військ і техніки з Донбасу, надання окремим регіонам особливого статусу через Конституцію України. Найбільше суперечки щодо повного впровадження Мінських угод пов'язані із пунктом 9 про відновлення контролю над кордоном з РФ в Луганській і Донецькій областях. Йшлося, що Україна отримає контроль одразу після виборів на окупованих територіях. Але це б означало, що самі вибори там відбулися під контролем самопроголошеної влади, підконтрольної РФ. Угоди в так званому нормандському форматі підписували у Мінську. Білоруський диктатор тим часом намагався вдавати із себе миротворця і закликав сторони до порозуміння. Однією з учасниць переговорів була німецька канцлерка Ангела Меркель. Вона закликатиме якомога швидше примиритися, якомога швидше досягнути порозуміння з російським диктатором для країни, яку Кремль намагався її заграбастати і розхитати зсередини. Спроби примусити Україну до миру з агресором західний світ називав завданням трансатлантичного партнерства. Одне з таких завдань – це наші відносини з Росією. Коли йдеться про суверенітет і територіальну цілісність України, ми насправді не досягли жодного прогресу в останні роки. Мінський процес є дипломатичним інструментом, який можна використовувати, але він не був успішним. Росія неодноразово спричинювала гібридний конфлікт. Росія неодноразово порушувала мінські домовленості. Це обстріли українських позицій, намагання вийти за межі окреслених територій, постійний тиск і систематична пропаганда на західні країни. Історія з так званим примиренням від світу тягнулася 8 років. А далі ми знаємо. План кривавого диктатора, який не вдалося втілити в життя завдяки українським силам оборони. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины. – 24 лютого 2022 року колишній ФСБшник, багатократний президент Російської Федерації розпочне повномасштабну війну проти України. Ні в кого більше не викликатиме сумнівів чи штучної стурбованості справжній план Кремля. Захоплення і знищення всієї України і всіх українців. Неважливо, за паспортом, за мовою, за культурою чи душею. Російські військові крастимуть, гвалтуватимуть і знищуватимуть дотла все українське. Іноді в росіян, українців та громадян інших країн виникають питання. А що, якби Путіна не обрали президентом вдруге?
втретє, вчетверте. А що, якби росіяни вчасно зрозуміли загрози від російського диктатора? А що, якби черговий політ кремлівського вбивці завершився трощою? А що, якби похід Євгенія Пригожина став успішним? А що, якби? Ці мрії схожі на паралельну реальність, де добро легко перемагає над злом. Де добру не доводиться кров'ю і потом виборювати свободу. Але одне але. Історія не знає слова «якби». Ну, сразу могу сказать, что любимый им так Путин будет проклят потомством и историей, так же, как его прототип Николай I, на которого он старается быть похожим. Не знаю, будет ли у нас в конце Крымская война, которую мы проиграем. В общем, все свои войны мы уже проиграли, чеченскую, грузинскую. И надо сказать, что если у нас будет потомство, которое сможет проклясть Путина, это еще хорошо. Не исключено, что путинскими стараниями у нас никакого потомства на этой территории просто не будет.